На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Про найважливіше та найцікавіше за 7 днів в одній програмі. Сьогодні ви побачите. В Коломиї виник конфлікт стосовно приміщення торговельного комплексу «Європа». Мешканець Сопова взявся самотужки ремонтувати дорогу. Люди запевняють, сусід латає вибоїни отрутою. Смерть на дорозі на Косівщині під час ДТП. Один пасажир загинув, ще двоє в реанімації. З 1 жовтня транспорт в день має рухатися з увімкненими фарами. Коломийське лор-відділення потребує капітального ремонту. Школа та садочок Спасу платитимуть менше за світло. У селі успішно завершився проект зі встановлення сонячної електростанції. В Коломиї відбувся вечір італійських пісень. В Коломиї вшанували пам'ять убитих під час Іловайської трагедії. Бої за це місто на сході України – безумовно, одна із найбільш трагічних подій в історії війни з Росією. 2 роки тому, у серпні, українські захисники увійшли в Іловайськ. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Однак країна-агресор ввела свої регулярні війська, і наші опинилися в оточенні. 29 серпня вночі Путін звернувся до бойовиків із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових. Коли вони почали виходити, хлопців безжально розстрілювали. Вечір пам'яті, присвячений Іловайській трагедії, провели в загальноосвітній школі номер 8. Його організували 3-я міська бібліотека для дорослих та спілка воїнів АТО. Захід відбувся саме у цьому закладі не випадково, адже учень цієї школи, капітан 3-го рангу Володимир Костюк, загинув у Іловайському котлі. Його та побратимів розстріляли терористи. Присвячений Іловайській трагедії, 2-й річниці цієї небаченої на весь світ розстрілу українських військових. Крім того, він проводиться в рамках широкомасштабної молодіжної героїко-патріотичної акції «Україна в огні, Україна не вмирає, Україна переможе», яку заснували і втілюють життя рік тому. У нашій школі є меморіальна дошка, пам'ятний знак Володимиру Костюку. Ми неодноразово організовуємо такі вечори пам'яті, зустрічі з батьками, з його друзями, рідними. Дітки нашої школи дуже співчутливо ставляться взагалі до таких заходів і до заходів патріотичного виховання, тому що це є болісно, це є історія наша. На вечір реквієм запросили українських захисників, наших земляків. Вони знають, що таке війна не з чужих уст, і певні, Іловайського котла можна було уникнути. Лиш би було тоді правильно наше чітке керівництво, чітко працювало, цього було б можна було не допустити. Я вважаю, це дуже велика помилка нашого військового керівництва. Якби були чітко всі команди зверху розподілені, так як хлопці просили допомоги у них, а ігнорували просто їх, як то кажуть. Я рахую, що можна було уникнути, тільки треба було спланувати правильно всю цю операцію. І не було б стільки смертей, скільки наших хлопців лягло там. Початок цих бойових дій, ну, навіть це Іловайськ, це майже то все те ж саме, що було у 41-му році. Неготовність вищого командування до виконання своїх обов'язків. Непідготовленість, абсолютно відсутність фаховості, тому що вони мали розуміти, мали планувати щось. В них були всі на це засоби, в них була розвідка, їм доповідали, вони це повністю ігнорували. Керівництво дотепер не готове. Вони роблять те, щоб знищити добровольців. На вечорі згадали усіх убитих на війні наших земляків, згадали поіменно, адже кожен із них та кожен їхній геройський вчинок має назавжди бути у наших серцях. Боти сині, плине кача, боти сині. В Коломиї виник конфлікт стосовно приміщення на вулиці Сагайдачного, 5. У минулому це коледж права і бізнесу, а тепер торговельний комплекс «Європа». Через борги перед банком приміщення отримало нових власників, які вимагають звільнити їхню територію. Вони приїхали із своєю охороною і зранку в середу заблокували вхід, але зустріли спротив людей, які торгують на другому поверсі.
Зранку у середу в центрі Коломиї переполох. Поміж людьми ширяться чутки, що торговельний комплекс «Європа» зазнав рейдерського захоплення. Близько 20 людей, які там торгують, не змогли потрапити на свої робочі місця, оскільки вхід у будівлю заблокували чоловіки у камуфляжному одязі. З'ясувалося, що це охорона нових власників комплексу. Через борги перед банком приміщення на Сагайдачного, 5, продали дніпропетровській фірмі «Estate Sailing», а ті вимагають звільнити їхню територію. Ми охороняємо своє майно, яке згідно документів належить нам. Більше години триває емоційна суперечка біля будівлі. Коломияни обурені. За свої торгові площі заплатили десятки тисяч доларів, а тепер залишилися просто неба. Пані Марія розповідає власну історію. У 2007-му придбала 26 метрів квадратних у цій будівлі. Платила частинами, потім робила ремонт. Їй все обійшлося у 68 тисяч умовних одиниць. Така ж ситуація у більшості з цих людей. Щоправда, ціни різні. Є такі, що платили по 90 та й по 100 тисяч. Кажуть, загалом з них зібрали десь більше мільйона доларів. Історією приміщення вони особливо не цікавилися і документів не вимагали. Їм обіцяли, що все буде добре. Юзюк розпродував це. Все. Ми платили 2,5 тисячі доларів за квадратний метр. В нього був касир. В нього був його син, його сестра, касир. Ми бігали, платили не тільки я, всі люди бігали в один час, платили там по 2 тисячі доларів, все. Він розписувався, вона розписувала, касир, і все. Коли закінчився строк, коли ми все повиплачуємо, ми потребували документи. Ну, він сказав, що йдуть судебні там справи, відсуджують, відчужують з Приватбанком, то все крутив, і так ми нічого не зрозуміли. Коли почали на нас уже документи, ми отримали розписку від нього, і ось оце все, ці всі виплати. Це все є. Він це все підтвердив банку. На нього почав банк діяти так, як у нього там кредити були. Ну, ми про це не знали і знати ми не хотіли. Звідки ми знаємо, які там кредити у кого? Ситуація з 2007 року, відколи у Приватбанку були взяті кошти і викуплено паном Юзюком приміщення. Із-за того, що не сплачені кошти, Приватбанк, звичайно, має повне право на ті приміщення, які не були викуплені. Ну, тут є критична ситуація в тому, що люди заплатили кошти, а от бувший власник не переписав на них, але я думаю, що був накладений арешт, тобто були якісь підстави для того, щоб не переписав. Ну і сьогодні я бачу, що вони хочуть, звичайно, забрати свої приміщення, а людям повинно якось визначитися. Ми купляли у Юзюка, ми виплатили все, лишилось трошки за коридор. І це не то, що ми всі. Людей, кого були грошей, повністю заплатили. І вони мають документи. Як вони могли оці люди, наприклад, що кажуть, купити оце без нас? Коледж взяв у банку кредит під заставу будівлі. Іпотеку не повернув у повному об'ємі, тому приміщення отримало нових власників на законних підставах, пояснюють ситуацію у банку. На сьогоднішній день нами отримано низку судових рішень, які вступили в законну силу. Згідно цих рішень ми задоволили своє право на реалізацію іпотечного майна, реалізували їх власники, які сьогодні присутні тут в Коломиї. Значить, на сьогоднішній день цей борг, звичайно, не був погашений за рахунок іпотечного цього майна. На сьогоднішній день нами проводяться інші засоби, значить, відкриті виконавчі провадження, отримані всі необхідні рішення суду, проведені описи, арешт рухомого, на жаль, нерухомого не виявилося, майна коледжу, а також поручителів по коледжу. Господин Юзюк зібрав у людей, ви це чули, це підтвердження, 1,2 мільйона доларів. З цих 1,2 мільйона доларів він в банк, як каже, заніс 300 тисяч доларів, тобто 700 тисяч доларів десь кудись ділося. Це буде вирішувати правоохоронні органи. Я вважаю, моя громадська думка, те, що це кримінальний злочин, це стаття 190, це мошенничество в особо крупних розмірах, це факт. От. Вихід ситуації ми запропонували, виходячи з компромісу і діалогу з банком, що може банк, да? Виходячи те, що постраждали люди – це наші клієнти, всі з них наші клієнти банку, Приватбанку, от. То ми запропонували компроміс. Тому що на сьогоднішній день заборгованість цієї особи уповноваженої, він являється уповноваженою особою, більше мільйона доларів.
От ми запропонували інструмент внесення коштів в сумі 250 тисяч доларів зі сторони Юзюка і його бізнес-партнера, це госпожа Лисюк. І остальну частину довносять люди в сумі 100 тисяч доларів. І ми згодні зробити переоформлення прав власності, зробити цю зділку до кінця. Михайло Юзюк розповідає, що кредит брали на вирішення проблем коледжу. Через кризу в державі не вдалося повернути позику вчасно. Але уточнює, кредит у банку брав не він, а заклад. Він був поручителем. Аби повернути свою частку, йому треба 2 місяці. Але це буде в тому випадку, якщо так само зробить і його партнер. Суму брали 700 тисяч доларів, коледж взяв. Із цих 700 тисяч коледж повернув банкові 400 тисяч за рахунок оцих внесків, які люди вносили. У нас в коледжі після того, як коледж з 10-го року фактично вже, будемо говорити, не працював, він вже був в стадії ліквідації, було прийнято рішення, що кошти там, допустимо, може брати один із якихось співзасновників. Тобто, я якомога менше цих коштів брав. Тобто, приймав і здавав касу. У нас є люди і є чеки повністю цих коштів, які люди здали, і ми їх погасили в банк. У нас була домовленість з Приватбанком про те, і це десь 2 роки назад, про те, що ми вносимо по 125 тисяч доларів, тобто я як засновник, ми засновники там, нас декілька чоловік. В принципі, ми були домовилися про дане, і дане питання мало, в принципі, рішатися. Чому не вийшли на цю на вирішення? Чому не вирішили цю? Тому що, будемо так говорити, що до кінця не було домовлено із моїм партнером. Я сьогодні говорю, що 125 тисяч у мене в банці нема, хабарі я не маю мати звідки. Я беру пенсію, не 2 тисячі, а 4 тисячі. І з цих 4 тисяч, ясно, що ці гроші є. Які в мене є, допустимо, там заощадження, чи можливості десь позичити гроші, чи ще, я не можу зараз це говорити, бо це не є тема для публічної. Ви назвали термін, 2 місяці. Значить, я знаю, що я можу це за 2 місяці закрити. Має бути ще інша частина людей, яка теж має взяти на себе ту частину 125 тисяч засновників. Чому? Тому що не вирішиться питання. Вирішиться тільки половину людей, які, допустимо, внесуть дані кошти. А якщо, допустимо, не буде внесено, ми будемо мати цей самий прецедент, і далі до мене будуть і претензії. І представники з дніпровської фірми, і працівники банку кажуть, що працюватимуть у Коломиї до завершення справи. Чекають коштів від Михайла Юзюка та пропонують правоохоронцям з'ясувати питання із його партнером. По факту цих дій порушена кримінальна справа за статтею 190 частиною 4. Ініціатором звернення були якраз представники банку. Люди називають себе потерпілими, тому пишуть заяви у поліцію і спілкуються з правоохоронцями. Наразі питання залишається відкритим. Не порозумілися. Депутати на засіданні сесії не дійшли згоди. Вони мали обрати заступника голови Коломийської районної ради. Кандидатура була одна – Петро Гайдечук. Її запропонував особисто голова районної ради Роман Дячук. Проте одна з фракцій участі в голосуванні не брала. Хто і чому не погодився підтримати Петра Гайдечука на цій посаді – дивіться далі. Сесія районної ради розпочинається традиційно – виконанням гімну, молитвою та привітанням іменинників. Далі представники військкомату звертаються до депутатів та сільських голів за допомогою, просять посприяти їх у виконанні указу президента про призов. Мешканці Коломийського району його фактично ігнорують. Військові запевнили, ніхто строковиків на передову забирати не буде, тому боятися нічого. Потім депутати голосують за порядок денний, але вносять до нього ще одне питання – про обрання заступника голови районної ради. Кандидатура одна – Петро Гайдейчук. Людина в районі не нова, він завжди був тісно пов'язаний роботою із селами Коломийщини. Тепер він депутат, очолює відділ агропромислового розвитку райдержадміністрації. Згідно з законом, голосування таємне. Лічильна комісія рахує голоси і очікування результату тримає в напрузі. Проти. За. За. Дивіться, навіть кого дозвучить.
За. Проти. Присутні на сесії районної ради 39 депутатів. Отримали бюлетені для голосування 25 депутатів. Проголосували 25 депутатів. За результатами таємного голосування депутат заведений до бюлетенів для таємного голосування одержав за кількість голосів. Гайдайчук Петро Петрович. За 25. Проти і одиних не підтримує 17. На такий результат, безумовно, вплинуло те, що найбільша фракція в районній раді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» участь в голосуванні не брала. Депутати кажуть, мають на це кілька причин. Після виборів до Коломийської районної ради у 2015 році до ради було обрано 43 депутати і від «Батьківщини» 15. Склалася більшість із 28 депутатів, які обрали голову Коломийської районної ради і розділили між собою всі посади голів комісії. Батьківщині, яка виграла вибори на Коломийщині, не було запропоновано ні однієї посади голови постійної депутатської комісії. Після цього ми виступили на сесії заявою, згідно якої заявили, що ми нам пропонували йти, в принципі, в опозицію, але ми виступили заяву про і висловили свою наступну позицію, що ми в опозицію йти не будемо, що ми будемо конструктивно працювати на благо Коломийщини. І сьогодні голова Коломийської районної ради це підтвердив, що ми конструктивно працюємо, підтримуємо всі конструктивні позиції, пропонуємо свою ініціативу, проявляємо. Але ми заявили тоді, що ми приймати участь у виборах будь-яких посад, претендувати на будь-які посади в Коломийській районній раді не будемо. І ми послідовно дотримуємося цієї позиції. Конкретно щодо цих виборів на цій сесії, то нам ніхто не пропонував підтримати будь-яку кандидатуру. Нам не доводили наперед, хто буде кандидатом на заступника. З нами ні голова районної ради, ні кандидат не вів переговорів. Тому наша позиція сьогодні була така. Василь Гейтота каже, кожну кандидатуру необхідно обговорити напередодні голосування. На питання, чи хотіли б бачити свого однопартійця на цій посаді, депутат запевнив, це недоцільно, бо може призвести до суперечок. Якщо буде заступник від нас, це, можливо, призведе до якогось розколу, до дисонансу в роботі ради. Тому що заступник, от є якесь проблемне питання. Заступник повинен підтримати голову районної ради. Якщо буде заступник в одну сторону, голова в іншу, це ненормально буде, ми рахуємо. А в нас все-таки можуть бути якісь протиріччя, можливо, такі. Ми не можемо відкидати це. Тому вважаємо, що обирати заступника з Батьківщини – це недоцільно. На сесії присутній депутат обласної ради Дмитро Лащук. Обранець подивований, каже, тут пахне політикою. Я думаю, що це не вплине на подальшу роботу районної ради, але я думаю, що фракція «Батьківщина» має так само достойних кандидатів, що могла би так само висовувати своїх кандидатів на посаду заступника голови Коломийської районної ради. Ну, я думаю, що тут більше політичні рішення, ніж економічні, тому що в районі треба займатися економікою. Тут, мені здається, що більше політики, ніж економіки. Заступника голови районної ради намагалися обрати вже декілька разів. Проте щоразу справа завершувалася невдало. Хотів як краще, а вийшло, як завжди. Мешканець Сопова взявся самотужки ремонтувати дорогу, та от сусіди кажуть, не так ям позбулися, як отримали безліч інших проблем. Люди запевняють, сусід латає вибоїни отрутою. До Сопова їздила наша Марина Максимів. 15-річна Настя вже кілька днів не ходить до школи, а все після того, як сусід почав висипати на дорогу невідому білу речовину. Захворіла, відчувала себе погано, горло боліло. Думаю, що через це, бо це все-таки шкодить здоров'ю. Ми на больничному зараз. Кашель, насморк, взагалі навіть температура піднялась. Грішили на вірус, а хто його знає, я зараз тут це, у мені горлі першить. Лікарі приписали повживати певні медпрепарати і попити трохи чаю. Діти в нас алергетики. Люди кажуть, хворіють через особливий ремонт дороги, який розпочав сусід. Певні, той сипле на дорогу піноізол. Через це і дерева, і присадибні ділянки на вулиці Сонячній у Сопові вкриті білою пилюкою, схожою на сніг. Як машина проходить, то пороги ж на самому верху, у мене город весь білий. Піноізол, розповідають місцеві, ще називають карбамідно-формальдегідним пінопластом. Його використовують при утепленні будинків та звукоізоляції. З нього можна виготовляти блоки або заливати в порожнини під час будівництва. Це є хімічна речовина, яка впливає на організм людини. Був вітер, ця суміш піднімалася догори і
летіла по городах, по ділянках. Кажуть, не раз просили сусіда не труїти себе та оточення, та той не реагує. Натомість продовжує провокувати екологічне лихо. Вже 40 метрів дороги підсипав. Коли я його спросив, зачем ти сипеш хімію, він каже, вона мені на чердаке не нужна. Это химия. Я вообще-то здоровый человек, хоть я на пенсии, але сразу чувствую, що у мене в горлі, от даже тут стоячи, даже ви можете відчувати. Вже за кілька хвилин наша знімальна група теж відчула першіння в горлі, нудоту та свербіж. Йдемо до пана Олександра. Саме він, за словами супівчан, і висипає речовину на дорогу. Та чоловік пояснює, його наміри благі. Тут ніхто цю дорогу взагалі не ремонтує. Я засипав цим. Зараз шутер ввожу зверху. Це немає нічого такого. Це обична монтажна піна. Завелися просто миші, так що вже в хату падають. І мені просто потрібно було їх забрати кудись. Це порох. Через це важко дихати. Ті ваші теж цим дихають. Ні, то нема проблеми. Заважає. Я ось я кажу, зараз цей дощ трохи пройде, воно трохи промокне цього, її зберемо. Люди, словам сусіда, не вірять. За допомогою зверталися і до голови Печеніжинської територіальної об'єднаної громади. Та відповіді немає і досі. Відреагували тільки тоді, коли дізнались, що проблемою зацікавились телевізійники. За кілька днів приїхали оцінити ситуацію інспектор з благоустрою, місцеві керівники та поліціянти. Та того, на кого скаржаться супівчани дома, не застають. Фахівці кажуть, факт забруднення навколишнього середовища очевидний. Висипано на дорогу загального користування невідома речовина. Нами, згідно своїх посадових обов'язків, нами буде направлений припис з повідомленням громадянину для усунення порушення. Якщо ж порушник не прибере розсипані на дорогу будівельні відходи, інспектор, згідно із закону про благоустрій, змушений буде скласти протокол та притягнути мешканця Сопова до адміністративної відповідальності. Христина Михайлюк, тимчасово виконуюча обов'язки старости села Сопів, каже, чому мешканець взявся за самостійний ремонт дороги, не розуміє, адже потреби не було. Нещодавно тут проїжджав грейдер. Продовжує, якщо ж місцеві наполягатимуть, такий ремонт зініціюють повторно. Як мінімум був грейдер, і щоб привезли хоча б шутер, щоб нормально прорівняти дорогу. Сопова, Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК. Смерть на дорозі. На Косівщині під час ДТП один пасажир загинув, ще двоє в реанімації. Водій втік з місця події. Вже через добу косівські поліцейські знайшли чоловіка. Він мешканець Дніпра. Деталі аварії з'ясовують слідчі. 17 вересня близько 5 ранку у селі Вербовець Косівського району на так званій Пістинській дорозі сталося ДТП. 35-річний водій, керуючи автомобілем Lexus 470, їхав у напрямку Косова. На заокруленій ділянці дороги авто занесло, машина вилетіла в поле і перекинулася. Унаслідок отриманих тілесних ушкоджень 22-річний пасажир автомобіля, мешканець Топчатова, помер на місці аварії. Ще двоє пасажирів, дівчата віком 22 та 24 роки, зі Стопчатова і Уторпів Косівського району, із тілесними ушкодженнями госпіталізовані в Косівську центральну районну лікарню. На той час водій з місця події зник. Уже у неділю вранці Косівський відділ поліції оголосив його в розшук. І ввечері того ж дня о 19-й годині косівські поліцейські, яким було відомо про ймовірне місце перебування водія-втікача, провели успішну операцію із його затримання. Відомо, що за кермом джипа був 35-річний мешканець міста Дніпра. Водій «Лексуса» фігурував у кримінальному провадженні на Дніпропетровщині. Чоловіка тоді звинувачували в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Зараз над справою працюють слідчі. Вмикаємо світло. З 1 жовтня транспорт вдень має рухатися з увімкненими фарами. Про це нагадують у Державтоінспекції. Кажуть, що такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод. У багатьох країнах Європи рух з увімкненими фарами в світлий час доби є обов'язковим. Поліція нагадує, що згідно з постановою Кабміну з 1 жовтня до 1 травня на усіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути увімкнені денні ходові вогні, а у разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Правоохоронці пояснюють, що закріплення відповідної норми в українському законодавстві пов'язане насамперед з необхідністю додаткового позначення транспортного засобу в умовах недостатньої видимості, зокрема, в осінньо-зимовий період. У багатьох країнах Європи рух з увімкненими фарами в світлий час доби обов'язковий. У поліції нагадують, що відповідно до законодавства за порушення таких правил передбачено штраф у розмірі від 425 гривень.
Коломийське лор-відділення потребує капітального ремонту якнайшвидше, заявляє завідувач Роман Оріщак. Десятки років приміщення не відновлювали. Відділ, як могли, підтримували самі працівники. Наразі поновлювати вже немає що. Штукатурка від вогкості пліснявіє та сиплеться. Санвузол знищений, меблі розвалюються. А найгірше, що старий дерев'яний паркет виділяє токсичні речовини. Чи можливо допомогти лікарям, дізнавалась Галина Досин. Пан Дмитро з П'ядиків у лор-відділенні вже втретє. Говорити чоловікові складно, але скаржиться, що окрім проблем зі здоров'ям, тут дошкуляють ще й нікудишні умови. Замість того, аби оговтуватися від неприємних процедур, думає, на який бік лягти, бо ліжко провисає чи не до підлоги. Ну, ліжка незручні, це факт. От в туалеті щось робить, на унітаз не сісти. І туди, і туди. Обстановка не аж така приємна. Пан Василь роками відвідує лора. Роботою фахівців чоловік задоволений. А от зовнішній вигляд приміщення скромно оцінює як не дуже. Трошки ще бажано підрихтувати, зробити ремонт. Те, що ремонт потрібен, підтверджує і Любомир Синиця. У цьому кабінеті заслужений лікар, отоларинголог вищої категорії, приймає пацієнтів. Каже, загальний вигляд, допоки могли, підтримували самостійно. Зараз уже крайня пора капремонту. Особливо потребують професійної операційної, адже у рік роблять мінімум 5000 операцій. У відділенні вже варто би було зробити перепланування, тому що у нас тут є ендоскопічний кабінет, є одне приміщення, яке займає очний відділ. От, хотілося б вже зробити операційну. У кількох кабінетах відділення підлога вкрита дерев'яним паркетом. За десятиріччя він добряче постарів та прогнив, а від постійних дезінфекцій додалася ще одна проблема. У нас в перев'язочній, в операційній і в процедурному кабінеті старі паркетні підлоги, які від щоденного застосування дезсередників гниють і під час опалювального сезону виділяють такі шкідливі токсичні речовини, які становлять загрозу для здоров'я наших працівників та пацієнтів. Отоларингологічне відділення розраховане на 30 ліжок. Має 4 загальні палати для пацієнтів, ще 2 невеликі з окремими санвузлами. Але стан каналізації жалюгідний. У загальній вбиральні вже неможливо боротися ні з іржею, ні з пліснявою. Тому керівник просить капітального ремонту. Якщо медичним обладнанням на сьогодні ми забезпечені по 5-бальній системі на 4-ку тверду, то приміщення лор-відділення багато десятків років не було в стані капітального ремонту. Працівникам лор-відділення також необхідна і потрібна зарплата, як всім іншим, але нам потрібен ремонт. І ми розуміємо, що кошти, які виділятимуть на ремонт підприємці, благодійники, навіть окремі особи, вони не можуть бути виплачені в зарплату працівника. Тому ми за ремонт. Сьогоднішній вигляд відділення урології є чудовим прикладом того, як можна, як люди кажуть, і владою, і громадою зробити ремонт сучасний, гарний, з належними умовами праці і лікування. Задля порівняння йдемо на поверх нижче в урологію. У кінці серпня відділення урочисто відкрили після реконструкції. До слова, 20 років тут теж нічого не ремонтували. Найкраще оцінити теперішні умови можуть самі пацієнти. Дуже змінилося. Гарно, то все обслуговую, так має бути. Це змінилося дуже файно і удобно зрівняти з тими роками. Ну. І обслуга може бути, так що ніхто не обіжається. Перший раз взагалі в цій лікарні. Ну, враження, ну, не бажано сюди приходити, але відмінно. Все, дякую. Ремонт урологічного відділення розпочали у квітні цього року. На поточні роботи виділили 800 тисяч гривень з міського та районного бюджетів. За ці кошти відремонтували основні робочі приміщення. Гроші дали також і благодійники. За їхній рахунок оновили палати. Завдяки керівникам районної міської адміністрації, головного лікаря центральної районної лікарні, було проведено сучасна реконструкція і ремонт
нашого приміщення. На сьогоднішній день ви бачите оновлене відділення, відділення, в якому наші пацієнти мають можливість лікуватися, а наші медпрацівники мають можливість працювати в гідних європейських умовах. Відділення розраховане на 30 ліжок. Тут працюють 3 лікарі, 2 з них – кандидати медичних наук. У рік в урології лікується понад 1000 хворих. Проводиться більше 300 операцій. У нас є апарат для трансурентральної резекції простати, апарат для оптичного розсічення звуження уретри. Всі ці апарати дають можливість нам проводити деякі операції без розрізу. Великий відсоток у нас складають хворі на сечокам'яну хворобу, тому на сьогоднішній день вимогою часу є наявність апаратів для дроблення каменя. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до влади, до меценатів, допомогти нам і хворим, безумовно, для того, щоб придбати ці апарати і доукомплектувати наше відділення. У планах влади – продовжувати ремонт лікарні і інших медичних установ. До мене практично щодня звертаються підприємці з Коломийського району і вже питають, ну коли ми розпочнемо роботи. Найближчі плани лор-відділення – дуже важливо нам зробити нормальний, сучасний, приймальний покій, щоб хворі, які приїжджають на швидкою допомогою, зразу попадали в палати, їм практично відразу на місці надавалась допомога, вони проходили обстеження на місці, щоб їх не возили по кабінетам, це є дуже важливо. В планах у нас також є дитяча лікарня, психоневрологічний диспансер і пологовий будинок. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. Громадський бюджет, цілі стандарти, механізми. Навчальний семінар щодо впровадження у Коломиї партисипативного бюджету провели в приміщенні управління освіти. Його організували у рамках реалізації проєкту «Проміс» за сприяння уряду Канади. Що це за бюджет і що він дасть громаді міста, з'ясовували ми. Партисипативний, або як його називають, громадський бюджет чи бюджет участі, вирізняється тим, що містяни подають ідеї щодо розвитку свого міста і самі ж голосують за найкращі з них. Це елемент демократії, так вважає заступник директора департаменту фінансової політики Черкаської міської ради Тетяна Харенко. Вона, власне, займається впровадженням і реалізацією цього нового проєкту у своєму місті. Бюджет розподіляється депутатським корпусом і, власне, виконавчим комітетом. То в цьому випадку виділяється частина суми. Для цього жителі мають подавати свої ідеї, департаменти потім аналізують, ну, чи реальна ця ідея, чи можливо взагалі її реалізувати, тому що повноваження міських рад також, вони є обмежені, і так само бюджетні кошти не можна використовувати на будь-що. І після того, як департаменти визначаються, що так, ідея можлива, вона в межах повноважень міської ради, ці ідеї виставляються на голосування, і жителі вибирають найкращі. І за кількістю голосів в межах суми, яку виділяє міська рада, і визначаються проекти переможці, які в наступному році включаються до бюджету і реалізуються. Проекти минулого року, які поголосувалися, вже майже в нас завершені всі. А в цьому році вже в нас проведено відбір проєктів, зараз департаменти їх аналізують. Тетяна Харенко й розповідала про досвід впровадження громадського бюджету у Черкасах та уже зреалізовані проекти. Костянтин Плоский теж головний у семінарі. Він заступник директора фундації польсько-українського співробітництва ПАУСІ і знає про партисипативний бюджет фактично все. Його успішне впровадження за кордоном та в інших містах України. Ми з минулого року допомагаємо українським містам. Спочатку в минулому році 3 містам, в цьому році 6 містам. От Коломія долучилася трошки до цього процесу. Будемо говорити про досвід український, польський, зарубіжний громадського бюджету і разом з учасниками семінару планувати наступні кроки тут, в Коломії. Як же люди зможуть брати участь в розподілі частини міського бюджету? Починаємо з семінару, поки що одноденного, що достатньо для запуску процесу, а потім будемо дивитися про інші можливості підтримки тут, в Коломії, активістів і міської ради в цій новій справі. Повний цикл громадського бюджету – це 2 роки. В перший рік люди подають проекти, голосують на загальноміському голосуванні, наступного року їх втілює в життя міська рада. І такий цикл 2 роки. В Україні поки що міста, фактично більшість місць, тільки провели голосування, наприклад. Запровадити у Коломиї такий громадський бюджет влада хотіла давно. Депутати міської ради теж її обговорювали і хотіли якнайшвидше, якомога більше дізнатися, що це таке і для чого воно нам. Роман Крутко, чи не головний ініціатор запровадження партисипативного бюджету у Коломиї, його підтримують інші колеги-обранці. Я їжджу по багатьох семінарах, по багатьох конференціях, по багатьох форумах.
форумах. Був також за кордоном на цих всіх різних форумах і бачу, як дуже сильно розвинутий от бюджет участі за кордоном. Побачив, як цей бюджет участі розвивається у Львові, у Полтавщині, на Полтавщині, у Черкасах. І мене зацікавило. Я почитав декілька матеріалів про ці бюджети участі, поїздив, ще більше зацікавився і побачив, що це саме то, що дасть більшому поштовху розвитку Коломиї, а саме тих мікрорайонів, які, можливо, десь щось потрібно доробити, десь щось потрібно оновити чи, скажімо, підняти. Хотів би, щоб розвивалися наші громадські організації, тому що у нас їх дуже багато, але дуже мало ініціативних. Тому цей проєкт створений якраз для цього, щоб як можна більше розвити, як можна більше дати можливе фінансування громадським організаціям, тому що ми з бюджету будемо виділяти кошти. Я думаю, ми будемо це підтримувати, розвивати, щоб наше місто було завдяки нашим партнерам, це такі партнери, як та ж сама Канада, Польща і інші держави готові підтримувати ці проекти. Вони будуть нашими партнерами, і я думаю, що ми війдемо в таку плеяду міст, яка буде розвинута, які будуть розвинуті, які буде залюбки приїжджати сюди гості і залишатися тут жити. Цей інструмент, новий громадський бюджет, варто якомога швидше запускати у нашому місті, вважає перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Він каже, щоб Україна стала сильною, сильною має бути кожна громада кожного населеного пункту. Сильні громади, вони будуть тоді сильними, коли в них будуть інструменти впливу, інструменти реалізації своїх задумів, своїх побажань. І от оцей бюджет участі, так званий партисипативний бюджет, це якраз є той інструмент. В незалежності від того, чи ти політик, чи ти в партії, чи ти при владі, в тебе є можливість свою ідею не тільки говорити про неї, а її реалізувати. Це дуже хороша можливість проявити себе коломиянам, це дуже хороша можливість виховати нових, сильних політиків в нашому місті. Як має працювати партисипативний бюджет в кожному місті по-своєму? Кожні депутати кожної міської ради, вони самі обирають, яким чином саме в їхньому населеному пункті буде відбуватися цей процес. Якщо ми говоримо про місто Коломия, то ми якраз сьогодні зібралися для того, щоб всім разом обговорити, подивитися на досвід інших міст, навіть інших країн, і разом визначитися, а яким шляхом підемо ми. Як ми зробимо процедуру якраз реалізації громадських ініціатив. Власне, проекти, які подаватимуть містяни, влада як мінімум має брати до уваги і приймати рішення, куди витрачати бюджетні кошти. І мовиться не лише про найкращі з них, інші теж можуть суттєво допомогти чиновникам у вирішенні проблем громади та міста. Тепер школа та садочок Спасу платитимуть значно менше за світло. У цьому селі успішно завершився інноваційний проект зі встановлення сонячної електростанції. Сонячні батареї вироблятимуть електроенергію та подаватимуть її у загальну мережу. У Спасі відбулася презентація міні-електростанції, встановленої на подвір'ї школи. 29 сонячних модулів відтепер забезпечуватимуть сільський навчально-виховний комплекс електроенергією. Ціна проєкту – понад 400 тисяч гривень. Така сума не під силу сільському бюджету. Завдяки тісній співпраці місцевої громади з Європейським Союзом, програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду та районної влади, сонячні батареї вироблятимуть енергію потрібну для навчального закладу. А це велика економія, розповідає сільський голова. Школа побудована по новітніх технологіях, потрібно багато електроенергії. І ми якраз за рахунок цих сонячних модулів ми компенсуємо цей одна сторона. Інша сторона – школа, діти – це є наше майбутнє. І ми повинні їх вчити нового, вчити дивитися іншому на світ, економити нашу природу. І тому тут великий, мені здається, плюс. Проєкт Європейського Союзу та програми розвитку ООН впродовж 8 років в нашій області допомагає громадським організаціям втілювати різні ідеї. На заявку Спаської громади відреагували позитивно та вирішили збільшити свій внесок, розповідає Олеся Хоменко. Якщо громада бажає інноваційно втілювати мікропроекти, ми можемо профінансувати більшу нашу частку, тобто 75% це є вже внесок про ООН. Ну і звичайно, ті громади, які мають бажання, звичайно, не інноваційні,
країні, а звичайні мікропроекти впроваджувати, то наша частка зберігається, це 65%. Але так чи інакше, який б проєкт громада не вибрала, мінімум 5% від має внесок внести громада. Звітували на семінарі і представники Коломийської районної державної адміністрації. Розповідали про успішні приклади впровадження енергоефективних проєктів з використанням відновлювальних джерел енергії в регіоні та поділилися досвідом з представниками інших районних адміністрацій нашої області. Коломийський район співпрацює з проєктом ще з 2008 року. У нас дуже гарні результати роботи, ми дуже задоволені цим проєктом. Реалізовано на даний момент є 15 мікропроєктних пропозицій. Звичайно, цей проєкт би не відбувся, якби не тісна співпраця і взаєморозуміння між районною владою, між проєктом і самими громадами, які справді розуміють важливість цих проєктів і прагнуть і хочуть реалізовувати свої ініціативи. Проєкт з сонячними батареями – перший в нашому районі, і тут йдеться не тільки про економію коштів, а ще й навчання майбутнього покоління, як поводитися з альтернативною енергією і шукати різні перспективи. Нашої допомоги потребує Володимир Цюцяк. Після нещасного випадку молодого чоловіка паралізувало. Але лікарі кажуть, що шанс поставити Володимира на ноги є. На реабілітацію необхідно від 60 тисяч гривень. Такої суми молода сім'я не має, тому щиро просить небайдужих допомогти. Володимирові лише 34, він батько двох малолітніх дітей. В нашій сім'ї 8 серпня сталася біда. Трагедія, чоловік упав у озеро і був переломаний 6-7 хребець. Шийного відділу. Нас відправили в Івано-Франківськ, пасічну лікарню. Він 2 дні лежав на витяжці. І 10 серпня була проведена операція, внаслідок якої поміняли йому 6-7 хребець і поклали пластину. Місяць ми знаходилися на пасічній лікарні. Після чого нас перевели у Коломийську лікарню. На даний час ми знаходимося уже тиждень тут. Люди нам помогли зібрати гроші на операцію та після операції. Ми витратили вже 75 тисяч гривень, а тепер нам потрібно гроші на реабілітацію. Дзвонила я у Львів, у воєнний госпіталь. Питалася приблизну суму, точно вони нічого не кажуть, але приблизна сума 60 тисяч гривень у місяць. Нас за 21 день. Я прошу всіх, щоб помогли нам зібрати ці кошти. У нас 2 дома малесеньких дітей, дівчинці 8 років, хлопчику 4. Я працюю на державній роботі. Чоловік, скоротили його у липні. І він на даний момент знаходиться в центрі зайнятості. За кордоном у нас нікого немає. У мене тільки мама, у нього мама працює також на державній роботі. Тато здійснює догляд за братом. Брат його також уже 8 років в інвалідному візку. І нам нема кому допомогти. Прошу всіх людей, щоб помогли нам зібрати гроші на реабілітацію. Це має бути декілька курсів. Взагалі-то нам радили, щоб ми просилися, щоб нас зразу записали на 2 курси, тому що один курс не буде ефективним. Нам провели МРТ після операції, бо перед операцією нам лікар сказав, що, можливо, він ніколи не стане на ноги. А вже після МРТ вони подивилися, що сильний забій спинного мозку, але спинний мозок не розірваний, і тому є всі шанси, що він стане на ноги. Допоможіть зібрати кошти на реабілітацію Цюцяку Володимирові Михайловичу 1982 року народження, батькові 2 малолітніх дітей. Після нещасного випадку у чоловіка виявлено забій шийного відділу спинного мозку, перелом 6-7 хребців. Володимир паралізований від нижніх кінцівок до грудей, але лікарі кажуть, що шанс поставити молодого батька на ноги є. На реабілітацію потрібно від 60 тисяч гривень. Таких коштів у родини немає. Гроші перелічуйте на рахунок у Приватбанку. 51 68 75 72 85 09 26 74. Номер телефону дружини Цюцяк Віталії 0 96 727 98 62.
Чи буде ходити та жити повноцінно маленький Захарчик з Коломиї, залежить від нас з вами. В дитини складна вада, дисплазія та відсутність кульшових суглобів і викривлення поперека. Хлопчикові якнайшвидше треба робити операції. Українські фахівці не захотіли брати лікувати маленького коломиянина. Батьки знайшли німецького фахівця, а це потребує коштів. Звичайна родина без особливих статків сама не може назбирати необхідної суми. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу. То, що з Німеччини, можна само собі зарахувати. Да, да. То, що з Німеччини, маєш? Давай. Це маленький коломиянин Захарчик Войтович, йому 2,5 рочки. Дитина активна та весела. Коли сидить, чи то на дивані, чи у батьків на руках, то й не бачиш, що у хлопчика проблеми зі здоров'ям. Але ось пробує ставати на ніжки. Спочатку стоїть, а от ходити пристосувався по-своєму. Нога одна так, і він вже пристосовувався це, знаєте. Він як бачив, спочатку він так губився, бачить, діти біжать, і він так на місці. Ходиш, покажи, там не так. Батьки стараються синочка виправляти та шукають можливості, аби дитина якомога більше ходила ніжками. В основному це під час гри, коли Захарчик чимось особливо захоплений. О, як гарно, ой, молодець, Захарчик, Ще на 19-му місяці вагітності на УЗД-обстеженні лікарі запідозрили, що з дитиною не все гаразд. Діагноз підтвердили і у Франківську. Була пропозиція навіть перервати вагітність. Батьки поїхали ще до Львова. Там трохи заспокоїли. Мовляв, ця патологія зустрічається часто, її можна виправити. Те, що синочок має побачити цей світ, вони не засумнівалися ні на хвилину. Сподівалися на краще. Проте Захарчик Войтович народився зі складною вродженою вадою і її наслідками. Вроджена вада кульшових суглобів, стегнових кісток і поперекового відділу хребта. Молоді батьки не заспокоїлися і вирішили боротися за повноцінне життя синочка. Від народження кожні 2 місяці їздили по різних медичних закладах України. Думки фахівців також різнилися. Зустрічали й таких, що довели батьків чину до нервового зриву. Пропонували укорочувати ніжки до половини і вставляти дитині протези. Мовляв, хоч так буде ходити. У 9-місячному віці в Києві Захарчик пролежав місяць нерухомо на витяжці. Далі під наркозом йому вправляли суглоби. Але все марно. А згодом вже й братися за лікування ніхто не хотів. Проте всі однозначно застерігають, робити щось треба. Зволікати не варто, бо ця вада, окрім кісток, впливає й на внутрішні органи. На внутрішній буде так само йти, тому що є викривлення поперекового відділу і будуть і нирки, і так само це все будуть внутрішні турбувати його з часом. Татові Володимиру таки вдалося знайти лікаря, який погодився оперувати дитину. Це у німецькій клініці в місті Потсдам. Вони мають ті от суглоби, які в нього ножки, принаймні поставити на місце, щоб вони чи зросли, чи як. А потім вже буде видно, чи дитина приспособиться, чи не приспособиться, чи буде другий етап, третій етап операції. То вже буде видно все. Вартість першої операції плюс перебування дитини в іноземній клініці коштує 7 000 євро. Окремо доплатити за проживання чи то винайняти квартиру мусить і мама, а це десь більше 600 євро. А ще візи, дорога та витрати. Якщо після операції буде потрібне додаткове обстеження МРТ, це ще 3 000 євро. Загалом перший етап вартуватиме понад 10 000 євро. Молода родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу. Будемо вдячні кожній людині за кожну копійку. Ми будемо просити Бога, щоб все вам віддалося сторицею. Подарунок світовиду капелан Збройних сил України, волонтер, доброчинець, священник Василь Довганюк подарував мистецькому центру піаніно. З цієї нагоди у нещодавно відчиненому закладі провели святковий вечір. Там не лише розповідали історію фортепіано, а й зіграли на ньому перші акорди. Перший у Коломиї громадсько-мистецький центр «Світовид» діє недавно, з Дня Незалежності України. У нього вклала всю свою душу родина Бережницьких. Тут уже організували кілька цікавих заходів. Усі вони, як каже керівник Михайло Бережницький, спрямовані на духовне збагачення коломийської громади та зростання української держави і нації. Тепер заклад отримав ще й подарунок. Ми отримуємо дуже великий подарунок.
від нашого побратима, справжнього українця, людини великої волі, чесного, благородного капелана, капелана Збройних сил України. України, не якоїсь іншої армії, а України. Чесного села. Це пан Василь, на псевдо дух, знаний на всій Україні, в Європі. Це людина, яка прослужилася українцям, українській нації і українській державі. Сьогодні він, переконавшись у благих намірах мистецького центру, він дарує оцей прекрасний рояль громаді міста Коломиї в особі мистецького центру «Світовид». Цей музичний інструмент повинен служити українцям, українській громаді. Тут повинні гратися українські пісні, звучати українська світова музика, яка спрямована на мир, на розбудову нашої нації, української держави. Ім'я священника, а тепер ще й капелана Збройних сил Василя Довганюка добре відоме не лише на Коломийщині, а й всій Україні. Він разом з однодумцями багато років допомагає онкохворим дітям. А коли почалася війна, постійний ангел-охоронець українських захисників. Допомагає на передовій усім необхідним. Тепер вирішив зробити подарунок мистецькому центру «Світовид». Каже, тут ми маємо об'єднуватися заради майбутнього України і духовного розвитку кожного з нас. А ще розповідає історію музичного інструменту. Його шлях до Коломиї. Каже, піаніно принесла жінка в монастир, де служить його брат. Її дідо воював на війні у Берліні. І всі везли хто машину, хто колеса, а він був музикант духовний. Та й на машину погрузили, та й привезли. І я вам кажу, ми четверо, я б навіть не брався. Це треба 5 чоловік вигружати. Ну, таке важке, я не знаю, може там якісь брилянти є. Але воно подорожувало з Німеччини на Волинь, а з Волині прибуло в Коломию. І в Коломиї буде амінь. По тому рік я їхав по нього, воно мені в машину не помістилось. Скудо, а це на Волині, Володимир Волинський. Там брат був ігуменом монастиря. Я наймив машину, приїхали, не помістилось, думаю, рубаємо ноги. Ну не йде, 8 сантиметрів, ну ніяк не поміщається. Вернулись сюди, рік не було як, то війна. Цього року знову наймаю машину «Спринтер» і ми його привезли. Продати можна, нехай 100 доларів, нехай 50. Але питання є ціна, є цінність. Я думаю, що ми доказуємо не тільки собі, а й цілому світові, що попри всі негаразди, бо кожну сім'ю торкнулась біда. Не вистачає грошей на оплати, не вистачає на проживання, багато чого не вистачає. Але всі ми сьогодні об'єднуємо любов'ю і доброти. Коли ви сьогодні прийшли, ви сьогодні тут у цьому місці, де мали бути. Честь і хвала тим, які сьогодні тут є. Це є ваша заслуга. Це одна людина нічого не зробить. Гостей, які прийшли на зустріч у мистецький центр «Світовид», вітають віршами та піснями. На зустріч запросили і наших захисників, чоловіків, які захищали кордони України. Їм слова щирої подяки за патріотизм і мужність. Там на війні, на передовій, сьогодні створюють нам цей мир. І кожна жінка, кожна мама, гортай своєю любові, своєю душею, свого сина, свого чоловіка. Кожна дівчинка гортає свою любові, свого батька, який там сьогодні дає їй можливість жити, співати, розказувати вірші. Не витримав поливи і потом кров'ю снарядами порубаний бетон. Не витримав, коли гатили гради, від виснаження впав аеропорт, а він стояв, боєць свободи і правди, хоробрий воїн світла, патріот.
Гості чекають перших акордів, які мають пролунати з цього дивовижного музичного інструменту. І ось вони звучать, як акомпанемент неперевершеним словам з листа українського захисника матері. Мамо, ти знай, ще ж мушу бути там, де всі, щоб вистояти перед лютим звіром. А знаєш, мамо, я вдячний їм тобі, і ти пишайся завжди своїм сином. І змуж читати, піду поміж людей, і я прикрию їх від куль отих проклятих. Вже знаєш, мамо, дістало до грудей, як з вилами там брат іде на брата. Я їду, бо це моя земля. Я народився тут, тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддамо його за вільну Україну. Такі теплі домашні зустрічі дарує мистецький центр «Світовид». Тут єднаються думки, надії і наші сподівання на щасливе майбутнє кожного з нас і України. У мистецькому центрі «Світовид» відбувся вечір італійських пісень. Тематичну вечірку організували місцевий співак Любомир Згурський разом із друзями. На гостей заходу чекали улюблені італійські хіти, танці, подарунки і, звичайно, характерні для цієї країни страви. Олександр Форкушак. Йому аплодують найбільші концертні зали світу. Попереду артиста гастролів Великобританії, Швейцарії та Ірландії. Та каже, дома у рідній Коломиї виступати найприємніше. Взяти участь у вечорі італійських пісень, який організував Любомир Згурський, погодився без вагань. Ця сцена, напевно, краще тим, що вона домашня, вона тут затишна і тут приємно виступати. Мій товариш, ми дружимо, він запросив мене підтримати його в цьому прекрасному вечорі, створити безкоштовну атмосферу для себе і для всіх прекрасної музики. Світові хіти співала і талановита Жанна Романюк. Була надзвичайно тепла публіка. Мені так сподобалося, як сприймали люди кожну пісню італійську. Має бути взаємообмін, це інакше для чого тоді співати? Організовували італійську вечірку у Коломиї недовго, усього кілька днів, та за цей час встигли все продумати до дрібниць. Уляна Топоркова – дизайнер. Це вона піклувалася, щоб мистецький центр, де і відбувався італійський вечір, прикрасити тематичними деталями. Ми з Любчиком команда, така одне ціло, ми якось почали разом працювати. Любчик запропонував такий проект, думала, чому би ні. Це дуже цікаво, дуже щось таке новеньке вже для Коломиї. А це головний організатор Любомир Згурський. До цього він практикував українські вечори в Італії. Та тепер прийшла думка зробити обмін. Італійські пісні заспівати у Коломиї. Продовжує, особливого шарму для вечірки надала локація – мистецький центр «Світовид». І місце навіть для того, щоб ми могли проводити тут різного характеру, різних тематик свята. І сприяє цьому ця атмосфера. Одна із ідей також проведення цього свята – це для того, щоб коломияни, гості нашого міста, могли насититися культурою і чимось новим, чого ще не проводили у Коломиї. Музика.
Роман мав нагоду відвідувати українські вечорниці в Італії. Каже, коли почув про тематичний вечір у Коломиї, без роздумів прийшов. Ще й родичів та друзів привів. Людина старається щось зробити, якось донести якісь нотки музики до людей, які це люблять, поважають. І так само він хоче, напевно, показати українцям, які поки що не мають змоги побути в Італії, чи відчути тої нотки шарму того італійського. Пісні дуже гарні були виконані, дуже велике задоволення отримала. На вечорі італійських пісень у Коломиї глядачі долучилися і до доброї справи. Збирали гроші на лікування Андрія Коника. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Роман Стефак. Події НТК. Майже 20 гуртків для дітей діють у Коломиї. Креативні керівники навчають школярів фотографувати, виготовляти сувеніри, вирощувати квіти та навіть конструювати роботів. Навчально-виробничий центр творчості учнівської молоді працює на базі шкіл міста. Відвідувати їх можуть усі охочі абсолютно безкоштовно. Ці хлопці ще зовсім малі та вже добре володіють технічними термінами, хоча лише кілька разів відвідали гурток робототехніки. Це дальномір, який вимірює перешкоди. Як їде машина або робот, то воно доходить і тут не світиться зелене, а червоне. Він як відходить, то зелене світить. Гурток робототехніки почав працювати тільки цього року, та хлопці під пильним оком керівника вже сконструювали та запрограмували світлофор та парктронік. Мої діти займаються програмуванням мікроконтролерів, які виробляють, які працюють там в основі всіх роботів. Ярослава Попович, 38 років, навчає дітей мистецтву фотографії. Вона керівник гуртка «Юні фоторепортери». Її учні – переможці всеукраїнських фотовиставок. Зафіксувати і передати на майбутнє. Оце я вчу пізнавати цей світ. Передавати все краще, яке є зображенням через фотографію. Вчителька надзвичайно добра, доступно пояснює нам і возить нас на різні конкурси, щоб ми брали участь і набирали досвід. Настя вже 5 років відвідує фотогурток. Каже, без фотоапарату ні кроку. Дуже любить фіксувати емоції. Хлопчик задивився на дівчинку, дівчинка звернула увагу, що хлопчик на неї дивиться. Подобається фотографувати пейзажі, квіти, також всякі композиції цікаві. А от на знімках Уляни найбільше тварин. Тому що вони такі класні, вони дуже милі. Надія Зелик навчає дітей за власною програмою. Вона керівник гуртка «Декор». Впродовж кількох років спостерігала за дітками, щоб визначити, що ж для них найцікавіше. Подобається мені робити різні вироби з природних матеріалів, ну і також там ще частинки таких вже штучних, там бусинки і різні інші матеріали. І вони роблять різні магніти, картинки, вазочки. Сором'язливий першокласник Андрій навчається у Надії Зелик. Сьогодні виготовляє для своєї матусі картинку із кавових зерен. Рамка дерев'яна з горнятком на круг. Так. Роблю метелик. А з чого твій метелик? З кави. А для чого ти його робиш? Для кого? Для мами і для тата. Вазочку для квітів. А що? З маленьких дубочків із таких закруточок. Навчально-виробничий центр творчості учнівської молоді працює на базі шкіл міста. Там успішно діє майже 20 гуртків. Зараз зняли оплату за гуртки, гуртки безкоштовні. Вони є цікаві, діти вони отримують дуже багато знань, дуже їм цікаво. Ми проводимо не тільки самі заняття, а й майстер-класи. Детально про кожний гурток можна дізнатися на сторінці у Фейсбуці директора закладу Лариси Олексюк та безпосередньо у кожній школі. Релігійно-патріотичне онлайн-радіо «Життя» можна почути в мережі інтернет. Його редакцію відкрили у Снятині з благословення владики Коломийсько-Чернівецької єпархії Василія Івасюка. Впроваджує у життя цікавий музично-духовний проєкт священник та водночас журналіст за освітою отець Сергій Радченко. Познайомилася з ним Тамара Приходько.
Ідея створити католицьке онлайн-радіо виникла в отця Сергія, нині пароха двох сіл Джурова та хутора Будилова, 2 роки тому, ще під час навчання в Львівській духовній семінарії. Паралельно молодий священник здобував освіту журналіста в місцевому католицькому університеті та працював на радіо «Львівська хвиля». Поєднати душпастерство та журналістику – це завдання, як найкраще можна виконати в ефірі «Радіо Лайф», каже отець Сергій. Адже воно має змінити уявлення слухача про спосіб комунікації між людиною і церквою. Ми, як священники, за неділю і за свята не встигаємо донести дуже багато потрібної інформації. Тому таке релігійне радіо потрібно. Потрібно в нас на Снятинщині, на Покутті, в Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Ми знаємо, що є радіодзвони Івано-Франківській архієпархії. Тому Коломийсько-Чернівецька єпархія також хоче, щоб в неї було таке радіо. Сьогодні в радіо «Життя» перший ефірний день. Ця хвиля релігійно-патріотична, але тематика програм буде різноманітною. Щонеділі з головного греко-католицького собору Снятина транслюватимуть святу літургію, але загалом звучатиме в ефірі сучасна музика. За програмне наповнення дбатимуть 3 журналісти та музичний редактор. Воно не буде тільки релігійно. Ми називаємося християнське радіо, можна сказати, радіо екуменічне. Радіо, в якому можна говорити різні питання, які турбують людей. У людей справді зараз є дуже багато запитань, на які вони не знають відповіді. Я завжди говорю, що будь-яку відповідь у нашому житті ми можемо знайти у Святому Письмі. Тільки його потрібно розгортати і читати. Будь патріотом, слухай своє, радіо «Життя» тобі задає. Слава Ісусу Христу! В ефірі «Радіо «Життя». Потенційна аудиторія онлайн-радіо – активна молодь до 40 років. Існуватиме цей інтернет-проект за кошти американських донорів. А тим часом отець Сергій сподівається, що зможе отримати частоту на ефірне мовлення. Нині в Снятині працює лише 1 ефірна радіостанція – «Нова хвиля». Радіо «Життя» буде 2. А наразі набирайте www.radiolife.com.ua і слухайте католицьке радіо у себе на комп'ютері. Інні Оробець присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коломиї». Зроблено це за клопотанням Федерації пауерліфтингу України, рішенням сесії Коломийської міськради. Інна Оробець – пауерліфтерка, яка безперервно понад 25 років успішно виступає у складі збірної команди України. Вона багаторазова чемпіонка і рекордсменка світу, Європи та України, суддя міжнародної категорії. Спортсменка підготувала чемпіона світу та 2 чемпіонів Європи. Я дуже задоволена, звичайно. Я в Коломиї живу вже більше 20 років. Я сама родом не з Коломиї, не з області навіть, але мені дуже приємно, що громадськість і люди, які знають мене, довірили мені таке і присвоїли мені звання почесний громадянин. У Матеївцях відбулися фінальні матчі цьогорічного розіграшу юнацького та дорослого кубку Коломийського району з футболу. До фіналу юнацького кубку цьогоріч пробились команди Сопова та Мишина. За трофей між дорослими складами команд сперечалися чинний чемпіон району, команда «Футбольний клуб Угорники» та «Струбківський Спартак». Тільки вдруге в історії футболу Коломийщини боротьбу за районний кубок вели як і юнацькі, так і дорослі склади команд. Команди Сопова та Мишина розіграли юнацький кубок. Перші в чемпіонаті ведуть боротьбу за золоті нагороди, а команда з Мишина очолює турнірну таблицю юнацьких перегонів в першості. Тому склад учасників фінальної зустрічі виглядав аж ніяк не випадковим. Команди продемонстрували видовищний футбол. Перший тайм завершився на користь номінальних гостей команди Сопова 2-0. Після перерви юним сопівчанам вдалося ще одного разу вразити ворота суперника. У підсумку 3-0 на користь футбольного клубу Сопів. По завершенню матчу учасників фіналу юнацького кубку району привітав голова районної федерації футболу Петро Книшук. Гравці Мишина отримали пам'ятні медалі як фіналісти, а футболісти Сопова – головний трофей – кубок. Не приховував свого задоволення від підсумкового результату тренер сопівської команди Соколишин Василь. Я дуже задоволений грою команди. Довгих 5 років йшли хлопці до цього, старалися, як могли, старалися непогано. І думаю, що результат показав сам за себе. В фіналі виграти 3-0 у такої сильної команди, як Мишин, це дуже приємно і почетно, можна сказати. Виділити я можу цілу команду, бо команда – це є футбол, є командна гра, і виграє сильніший, команда не можу виділити. Команда є, це є дружба, колектив, і виграє вся ця дружба. Якщо б не було дружби, це команда не може грати у футбол. Гравець футбольного клубу «Сопів» Уштин Петро зазначив, що суперника вони поважали, але страху перед ними не було. Серйозно налаштовувався тренуванню, як має бути.
страху не було, бо вже на початку вже собі перевагу подвоїли, в другому таймі вже вийшли з 2-0 грати, вже легше було грати, так, наприклад, як їм. В основній події дня, фінальному матчі Кубку району, зустрілися футбольний клуб «Угорники» та струбківський «Спартак». Нагадаю, що саме ці колективи ведуть активну боротьбу за цьогорічні нагороди чемпіонату. «Угорники» наразі посідають першу сходинку, а «Спартак» – третю в таблиці змагань. Фінальний матч видався не менш захопливим і цікавим, ніж попередній фінал. Першими відкрили рахунок гравці Струбкова, а саме Жибак Дмитро. Проте угорницькі футболісти не опустили рук і на третій компенсованій хвилині до першого тайму відновили статус-кво. У другій 45-й хвилинці жодній команді не вдалося провести результативну атаку, тож матч перевели в овертайм. А в додатковий час більше бажання перемогти проявили угорничани. Героєм матчу став Фірсов Артур, який забив переможний м'яч на 106-й хвилині. Після фінального свистка своїми враженнями поділився капітан футбольного клубу «Угорники» Іванців Максим, а також відзначив, що команда на меті має потрапляння в обласну лігу чемпіонів. Думаю, що деяка частина нам в першому таймі не виходила. Ми бачили, під перші 15 хвилин були непростими, тому ми старалися грати більш так другим номером. Ну, хочу сказати, наперед, ми така команда, ми завжди граємо першим номером. Ну, відомо, у фіналі попадають найсильніші, тому було, я думаю, було з боку видно, що була непроста гра. Цього року плани теж виграти все. Ну, план є на Лігу чемпіонів, там побачимо. Треба дограти сезон. Переможців та фіналістів привітав голова Федерації футболу Коломийського району Петро Книшук. Шановні учасники змагань, шановні тренери, шановні арбітри, шановні вболівальники, щиро дякую вам всім за прекрасне свято, кубкове свято, яке відбулося сьогодні в Матеївці. Ви порадували нас прекрасною грою, прекрасною організацією цього матчу. Тому всім вам щиро дякую і до нових спортивних перемог. Сьогодні зустріч була кубкова. І не розчаровуйтесь. Нас чекає ще майбутні зустрічі, а сьогодні переміг сильніший. Щиро дякую всім нам. З Матеївців Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для телеканалу НТК. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Нагадуємо, що новини телеканалу НТК маєте можливість переглядати на нашому сайті ntktv.ua. Бажаємо гарних вихідних. До зустрічі у понеділок. Хай щастить!